Ще в середині лютого під час візиту дружини президента Марини Порошенко на Закарпаття вона разом із головою Закарпатської ОДА підписала меморандум про приєднання регіону до національного проекту благодійного фонду Порошенка «Інклюзивна освіта. Рівень свідомості нації». Тоді з представниками місцевого самоврядування й обговорили створення мережі інклюзивно-ресурсних центрів. Один із таких учора, 23 березня, відкрили у Тячеві. У нашому районі організовано інклюзивну форму навчання у 8 закладах ЗНЗ, де навчається 10 дітей з особливими освітніми потребами, а 102 дітей є в реєстрі дітей з особливими освітніми потребами, тобто діти, які навчаються на індивідуальній формі навчання. У Калинівському ДНЗ функціонує група інклюзивного навчання, де навчається 5 дошкільнят. У центрі досвідчені фахівці проводитимуть корекційно-розвиткові заняття з дітьми з особливими освітніми потребами від 2 до 18 років. 8 лютого 2018 року оголошено в районній газеті «Дружба», оголошено конкурс на заміщення вакантних посад вчителя лікувальної фізкультури, практичного психолога, логопеда, дефектолога. Щоправда, за словами директора центру, кадрів поки не вистачає. Наразі з фахівцями є брак вчителів-дефектологів, є брак логопедів. В кінці травня плануємо ще раз оголосити конкурс. Однак, за словами голови Тячівської РДА, усі проблемні питання вирішать найближчим часом. Сьогодні стратегія, скажімо, в державі, щоб дітки з особливими потребами, з вадами різними, вони більш були пристосовані до суспільства. До слова, інклюзивно-ресурсні центри повинні функціонувати у кожному районі області. Положення про центр вимагає, що центрів має бути на 7 тисяч дітей один центр. Однак дітей з особливими освітніми потребами в області набагато більше. Відповідно, це вимагає відкриття більшої кількості інклюзивно-ресурсних центрів. Бо якщо в Закарпатській області понад 160 тисяч дітей шкільного віку і плюс 50 тисяч, котрі перебувають у закладах дошкільної освіти, то ця кількість зобов'язує нам відкрити багато центрів. Але навіть та кількість, яка стала першим кроком 18 інклюзивно-ресурсних центрів, це вже є перший поштовх і напрям до позитивного вирішення зазначеної проблеми. Також Ганна Собкова зазначила, нещодавно область отримала фінансову допомогу від центральних органів влади. Усі 18 центрів області отримують понад 250 тисяч гривень для оснащення. Крім того, кажуть, гроші ходять за дитиною. У даному випадку також. Усі діти з особливими освітніми потребами, кожен районний центр отримав належну суму коштів для надання якісних освітніх послуг. Перший інклюзивно-ресурсний центр минулого місяця відкрили в Ужгороді. Тоді з візитом на Закарпаття приїжджала Марина Порошенко. А найближчим часом, за словами Ганни Собкової, такі центри відкриють у кожному районі Закарпаття.